Усім відомо, що якщо немає взаємного прощення образ, то піст втрачає свій сенс. Саме тому треба перш за все прощати інших і просити вибачення самому. Саме тому після прощеної неділі і розпочинається Великий піст. Починаючи з недільного вечора, фактично ми мали велику вечірню з обрядом прощення. Тому ця неділя, яка вводить нас у Великий піст, або, як його називає Свята Мати Церква літургійною мовою, Свята Чотиридесятниця, ми вступаємо цим обрядом прощення, якби шукаючи примирення з кожною людиною, особливо з тими, з ким нам важко спілкуватися. Це примирення є таке фундаментальне для того, щоб добре увійти у піст і добре його потім пережити. Під час посту вірники згадують усі страждання Ісуса, після яких наступило Воскресіння Христове. В цей період священники радять більше часу приділяти роздумам про сенс життя, утриматися від окремих видів страв, проте не це є головним. Очищення душі, тіла. Я так вважаю, що воно корисне не тільки просто, що піст називається, а й воно корисне для здоров'я людині. Ну, я думаю, що тут не тільки піст про їжу йде мова, а тут йде, напевно, мова більше про те, щоб не сваритися, не лаятися, більш гарно один до одного відноситися. Ну, воно теж позитив дає певний. Річ корисна. І корисна в двох якби напрямках, як із релігійної думки, що людина придержується не лише як розгрузки для свого здоров'я, а й придержується якихось релігійних рамок. Тому що без релігії не можна ніяк. Бог повинен бути не лише ходити до церкви автоматично, і Бог повинен бути у душі. Та головний сенс посту у концентрації кожного на головному у житті. Тілесне постування лише допомагає зосередитися на внутрішньому світі, розібратися у цілях та цінностях, щиро покаятися та виправити свій шлях таким чином, щоб він вів до спасіння. Особливо це є важливим у період пандемії. Можливо, якесь випробовування, тому що люди зараз всі задоволені, ситі. Хоч вони кажуть, що погано живуть, але подивіться, скільки машин кругом. Це хіба це недостаток? Це ж достаток повністю. Я вважаю, що люди непогано живуть зараз. Ну, є, звичайно, певні сім'ї, які там десь, чи діток багато, чи якісь там самотні батьки, чи хтось. А так, взагалі, я вважаю, що люди живуть непогано. Трошки люди себе стали почувати в якійсь такій мірі, що все дозволеності, що всіх касається лише не мене. От тепер і маємо. Треба трошки і над цим подумати. Звісно, кожному треба призадуматися, що з ким зустрічаєшся, як ти себе несеш у суспільство. Дійсно, що воно повинно навчити нас трошки жити скромніше. Жити скромніше, то значить вміти плекати в собі ту жертовність, або, як ми називаємо, чесноту самовідречення. Може, це ще для нас така більша нагода бути молитовною людиною. Я вважаю так, що найголовніше в часі Великого посту це примирення з братом, і це є така щира молитва в цей час за людей. Ми, як священники, як єпископи, як духовенство, повинні в першу чергу благати Господа, щоб ця пандемія відступила. Великий піст – це перш за все про внутрішнє духовне очищення та вдосконалення, а головне – це перш за все період роздумів та щирої молитви.